першому діловому новини у студії Вікторія Гаврюшова. Вітаю вас! Дії «Донецькоблгазу» – це диверсія проти країни та споживачів, заявив регулятор та позбавив підприємство ліцензії. При цьому у практиці Нацкомісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, такий прецедент вперше. Статус ліцензіата підприємство втратить вже 1 серпня цього року. Зокрема, за порушення законодавства та зловживання під час постачання природного газу. Минулого місяця «Облгаз» відключав від газопостачання теплокомуненерго попри заборону регулятора, а торік двічі порушив умови договору, укладеного з компанією «Оператор ГТС України». Зокрема, в частині оплати вартості щодобових небалансів за газові місяці – жовтня, листопада та грудня 2020 року. У результаті, за вказані послуги, «Донецькоблгаз» накопичив боргів на більше ніж 350 мільйонів гривень. Наразі державні органи, які володіють частиною акції «Облгазу», мають знайти підприємство, щоб передати під контрольні мережі. Олег Бахматюк – персона добре відома не тільки в Україні, а й за кордоном. Здебільшого скандальними справами та переховуванням під правосуддя. Адже і донині бізнесмен перебуває на території Австрії. Тим не менш, справа VIB банку, незважаючи на відсутність результатів, таки отримала продовження. Деталі дивіться далі у випуску. Більше 5 років минуло з моменту ліквідації VIB банку, а до покарання винних справа так і не дійшла. Вищий антикорупційний суд скасував постанову Національного антикорупційного бюро щодо зупинення досудового розслідування, таким чином його продовживши. А в НАБУ своєю чергою в усіх цих зволіканнях звинуватять Печерський суд Києва, який двічі незаконно втрутився в розслідування. У тому, що сталося з VIB банком, певні детективи, безпосередня провина екс-власника фінустанови Олега Бахматюка. За даними слідства, стабілізаційний кредит від НБУ він отримав під завідомо неліквідне забезпечення, а далі ту позику, а це 1 200 000 000 гривень, ще й привласнив. НАБУ вже кількоразово зверталася до офісу генпрокурора із запитом про екстрадицію Бахматюка, який оселився в Австрії, проте отримали відмову. Справа брата скандально відомого судді окружного адмінсуду Києва Павла Вовка, адвоката Юрія Зонтова, якого спіймали на дачі хабаря, набирає обертів. Вищий антикорупційний суд арештував його майно. Деталі дивіться далі. Майно адвоката Юрія Зонтова, рідного брата одіозного голови окружного адмінсуду Києва Павла Вовка, арештували. Таке рішення прийняв Вищий антикорупційний суд. Тож нині під арештом опинилися дві квартири, недобудований будинок, нежитлові приміщення, земельна ділянка та автомобіль Юрія Зонтова. НАБУ та спецантикорпрокуратура підозрюють Зонтова у підбуренні до дачі хабаря судді ОАСКу. За даними слідства, Зонтов та його спільник, адвокат Юрій Донець, підбурювали до дачі 100 тисяч доларів хабаря ліквідатора страхової компанії «Акс Кепітал» Сергія Коваленка. Ці гроші нібито мали передати судді окружного адмінсуду за задоволення позову цієї страхової компанії, в якому просили скасувати податкове повідомлення. Хабар Коваленко передавав двома траншами. Наприкінці березня – 10 тисяч доларів, а на початку квітня – решту – 90 тисяч. Затвердженням судді САП 20 тисяч доларів знайшли у Донця, а 80 – у адвоката Зонтова. Також відомо, що всі деталі передачі хабаря та перебігу судової справи «Акс Кепітал» вони детально обговорювали у листуваннях та розмовах, які були зафіксовані негласними слідчими діями. Також у Зонтова виявили флешку з проєктом судового рішення про задоволення позову компанії «Акс Кепітал». Наразі Юрій Зонтов знаходиться під вартою з альтернативою застави у 35 мільйонів 185 тисяч гривень. Потрапив під санкції, пішов до суду. Заступник Галицької митниці Володимир Цабак подав позов з вимогою визнати протиправним рішення Держмитслужби про його відсторонення. Цабак неодноразово був героєм, точніше сказати, антигероєм журналістських розслідувань, а Держбюро розслідувань проводило обшуки на Галицькій митниці саме тоді, коли він нетривалий час очолював цей осередок. Зрештою, після того, як РНБО присвятило своє засідання темі корупції на митниці, Цабак став першим, проти кого порушили дисциплінарне провадження.
Примітна деталь – позов Цабак подав до окружного адмінсуду Києва того самого суду, який президент Володимир Зеленський, реагуючи на петицію, пропонує в законодавчому порядку ліквідувати, оскільки, як зазначив глава держави, ОАСК мав достатньо часу, аби одуматися. Але довіра остаточно втрачена, а там, де вмирає довіра, закінчується і демократія. Серед вердиктів суду, які наробили багато галасу в суспільстві, можна пригадати і поновлення Романа Насірова на посаді голови ДФС і визнання незаконною націоналізацією Приватбанку і ще низка інших суперечливих питань. Медійні війни вже давно стали предметом уваги не тільки загалу, а й контролюючих органів. Тож і нині суперечка найбільшого провайдера Ланет з медіагрупами олігархів набирає обертів і вже невдовзі потрапить на розгляд АМКУ. Деталі дивіться далі. Великі медіагрупи продовжують тиснути на найбільшого провайдера в країні – мережу Ланет, на що остання вже поскаржилася до антимонопольного комітету. Йдеться про 1+1 медіа, медіагрупа Україна, Starlight Media та Intermedia Group. З 2016 року, отримавши достатній рівень популярності, телеканали ініціювали перехід на платну модель відносин із провайдерами. За нею медійники дотепер отримують плату за кожного абонента. При цьому за 4 роки сума, що провайдери виплачують медіагрупам за першого користувача, зросла майже у 6 разів. З 4 гривень 95 копійок у 2017 році до 28 гривень 10 копійок у 2021. Монополізували ринок вони не вчора і не сьогодні. Так, ми ж розуміємо, що ці холдинги належать олігархам. Всі знають, кому конкретно по прізвищам вони належать. Належать вони їм вже не один десяток років. Як на мене, це просто бажання якраз почати виходити на прибуток, так і підіймати тарифи на свої послуги. Просто хтось провайдер на це погодиться, так і буде вимушений їм платити більше, а хтось так буде судитися. Нинішній конфлікт поки лише набирає обертів, адже найбільші медіагрупи вже оголосили, що з 1 травня почнуть вимикати з мережі Ланет найпопулярніші свої телеканали, які займають 70% всього телеринку. Приводом для відключення стала лютнева акція провайдера, у якій він продавав глядачам пакети каналів по 33 гривні. Тоді як медіагрупи вимагали мінімум 99. Більше того, вони планують підняти ціни на телебачення до 10 доларів на місяць. За словами аналітиків, такі дії яскраво демонструють колективну монополію. На сьогодні ці компанії вони демонструють абсолютно синхронну поведінку на ринку, як у взаємовідносинах з рекламодавцями, так і у взаємовідносинах із провайдерами. І всі 4 медіагрупи абсолютно синхронно і злагоджено направили провайдеру листи про розірвання договорів, а в двосторонній комунікації, як ми бачимо з публічних повідомлень цього провайдеру, вони повідомили останньому, що вони готові не розривати з ним договори, якщо він понесе штрафні санкції у вигляді підвищення вартості для нього пакету прав на ретрансляцію телеканалів на 30%. Допомогти провайдеру домогтися справедливості погодилася Ліга антитрасту, бо заяв лише одного провайдера для АМКУ замало. Потрібні і скарги від споживачів. Тож нині їх і збирають спільними зусиллями, аби подати до комітету, що своєю чергою і може винести рішення щодо зловживання медіагруп. Після того, як компанія Ланет подала заяву до антимонопольного комітету, Ліга антитрасту долучилася до цього процесу і на сьогодні допомагає всім споживачам Ланету абсолютно безкоштовно сформувати заяву і подати її до антимонопольного комітету щодо зазначених порушень. При цьому, за словами експертів, телеканали ще й регулярно намагаються втручатися у господарську діяльність провайдерів. Одним із найгучніших таких випадків був тиск з боку 1+1 медіа влітку 2020 року. Тоді канал домагався вимкнення незалежних телеканалів, що не кодуються на супутнику. Як наслідок, Ланет на 4 дні залишився без каналів групи 1+1 медіа. В уряді назвали дату початку прийому заявок на отримання 8 тисяч гривень допомоги та виділили 5 мільйонів гривень для відновлення Євроколії від Чопа до Ужгорода. Про ці та інші новини компаній та ринків дивіться далі в нашому огляді. Заявку на отримання 8 тисяч гривень допомоги від уряду для підприємців прийматимуть з 19 квітня. В уряді кажуть, Мінсоцполітики та Мінцифри у максимально оперативні строки підготували всю необхідну інфраструктуру для здійснення виплат. На цю програму підтримки планується витратити близько 3 мільярдів гривень. Заявки, зокрема, прийматимуть з порталу або додатку «Дія».
Майже вдвічі знизив стартову ціну заводу «Трансмаш» фонд держмайна. Тож нині вона становить 37 мільйонів 800 тисяч гривень проти початкових 75 мільйонів 600 тисяч гривень. Онлайн-аукціон відбудеться 5 травня. «Трансмаш» знаходиться у Кривому Розі Дніпропетровської області. Завод займається виробництвом вагонів-самоскидів, запасних частин і вузлів до них, піввагонів, а також ремонтом, в тому числі капітальним і обслуговуванням поїздів. Об'єкт приватизації складається з будівель і споруд загальною площею більше 45 тисяч квадратних метрів, серед яких головний корпус, склади, гаражі, зварювальна лабораторія, киснева накопичувальна, вентиляційна градирня, малярське відділення та інші спеціалізовані приміщення. 5 мільйонів гривень виділив уряд для відновлення євроколії від Чопа до Ужгорода. Ці гроші, відповідно до закону про держбюджет на 2021 рік, вказані як видатки розвитку. Головний розпорядник – Мінінфраструктури, а отримувач – Укрзалізниця, яка повинна звітувати про витрати перед міністерством кожен квартал не пізніше 15-го числа наступного за ним місяця. Гроші витратять на доведення шляхів європейської ширини для перону Ужгородського вокзалу, в тому числі будівництво інфраструктури залізничного транспорту, проєктування і здійснення авторського і технічного нагляду, закупівлю основних і допоміжних матеріалів та обладнання. Одразу 34 технологічних компанії Китаю отримали попередження від Державного управління з контролю та регулювання ринку. Всім закидають так звані антиконкурентні прийоми та дали часу місяць, щоб їх усунути, щоб, цитую, не повторилася ситуація з Алібаба. Кінець цитати. На часі внутрішні перевірки, потім керівництво компанії зобов'язали відзвітувати перед владою щодо вжитих заходів, а саме усунення антиконкурентних практик у своїй політиці. Потім регулятор проведе інспекцію. Нагадаємо, минулого тижня Народний банк Китаю стягнув рекордний штраф із компанії Alibaba – майже 3 мільярди доларів за порушення антимонопольного законодавства. Напередодні регулятор наказав провести масштабну реструктуризацію корпорації Ant Group, яку контролює Alibaba. Наступ на компанію офіційний Пекін розпочав торік восени. Спочатку не допустив первинного розміщення акцій на шанхайській і гонконгській фондових біржах і викликав на допит главу компанії Джека Ма. Західні медіа вважають, в опалу бізнесмен попав після того, як кілька разів у публічному просторі розкритикував китайську владу. Криптовалютна біржа Binance почала торги токенізованими акціями Tesla. Йдеться про новий сервіс Binance Stock Token, який дозволяє власникам отримувати дохід включно з дивідендами. Першими дозвіл на торгівлю токенізованими версіями акцій отримала Tesla. Нині користувачі мають можливість купувати чи продавати токени, які дають право на частину реальних паперів компанії. Мінімальний розмір операції – 0,01 точена, еквівалентно акції виробника. Як заявили в керівництві компанії, у перший день торгів обсяг токена Tesla сягнув близько 10 мільйонів доларів. Утім, порівняно з середньорічним обсягом торгів у майже 57 мільярдів – це вкрай мала цифра. Та все ж, додають аналітики, якби йшлося про криптовалюту, вона була б однією зі 100 найліквідніших монет. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.ua. Залишайтеся з першим діловим.